це цілком нова серія. От, і вона повністю відрізняється від того, що було раніше. Виникло багато питань, на які хотілося б шукати відповідь. І хто я, хто ми, де ми, що ми робимо. Це, мабуть, такий пошук себе і в плані історичному, і в плані культури. Для мене це просто певний звіт за певний час. Добре, якщо це продаж, звичайно. І цей проект, там спочатку була українська пастораль, потім з української пастораль вирос цей проект, і, можливо, на майбутнє планується ще один етап зробити. От. Тому якось так поетапна робота. Ну, але звітувати треба, тому що потрібні ці точки. Супер прогрес, який я наблюдаю там останні там 4 роки, мабуть. І що буде далі, я навіть не знаю, бо він так розігнався. От, а як воно вийде далі, побачимо. У мене є така надія, що як вчора хтось там на Фейсбуці написав, що Микита один із потужніших сучасних художників Києва і України, то, ну, комплімент – це завжди добре, але я думаю, що це думка дуже близька до